А хто ви? Представтесь, будь ласка, хто ви? Я ішов з Кіровограда. Як вас звуть, будь ласка? Шуляк Олександр Вікторович. Так. Ви тільки з... Будь ласка, збирайтесь, це ваше право, вас ніхто не тримає. А ви, будь ласка, я кажу за залишки тих людей, які прийшли з акцією. А не розписуйтесь за інших людей, будь ласка. Не розписуйте. Я спеціально сказав, що ви подали. Ви подавали? Добре. Ви організатор? Ви подавали заяву? Ви організатор? Я прийшов сюди з Кіровограда. Ви організатор? Ви подавали заявку? Так, подавали заявку. Іменно ви? Показав, подавали заявку до себе. Ну так тоді всі ви розписували? Я вас вчора вислухав. Навіщо ви тоді записували? У нас Ваша думка. Акція сьогодні припинена. Відставляйте людей на мене. Ваше право піти. Ви не розписуєтеся за всіх людей. Я кажу за тих, хто має. Повертайтесь додому. Ваше право. Вас ревітіло поїли? Ті, що прийшли до акції з свавілля міліції. Я вам кажу, як представник цього ПАДИ. Рот закрий. Я кажу офіційно. Вас в райвідділі що поїли чи що? Ми закрили акцію. Вся акція припинена на сьогодні. Хто п'яний? Про що ви говорите? Він п'яний. Хто п'яний? Про що ви говорите? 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 Провокуйте людей. Він сюди прийшов. 600 кілометрів. Це право. Як це не право? Бо ти сказав, ти правий. Я, чоловік, ні, бо ви сказали. Пане, вас залякали, ви не правозахисники. Закрити. Ви не правозахисники. Не провокуйте. Я журналіст, шановний. Знову ж не провокуйте, будь ласка. Без провокації. Я штовхаю. Як чи провокації, ми просто тут залишимося. Якщо вони захочуть піти, тільки правда. Це правда. Шановні. Ну то все. Але ні, слухайте, ви не маєте права заходити. Стояти. Ходіть. Ви не жаль, я не знаю. Я записував.